АТR. У ці хвилини в окупованому Сімферополі триває судилище над Емілем Курбадіновим, відомим в Криму незалежним адвокатом, який захищає політичних бранців Кремля кримських татар, і нещодавно після захоплення Росією українських моряків взявся захищати і їх. Окупанти затримали Еміля Курбадінова сьогодні вранці і закидають відверто безглузде звинувачення в нібито екстремістському дописі у соцмережі ще в 2013 році до окупації Криму Росією. Тему продовжить Вікторія Аблязова. Причина задержания якобы пост в социальных сетях. Однако я думаю, конечно же, это все как всегда надумано. Я это все связываю, конечно же, давление на адвокатов, на правозащитников. Адвокат Адем Семедляєв першим дізнався про затримання свого колеги та друга Еміля Курбадінова. Вранці той їхав з дому на роботу. По дорозі його зупинили силовики. Адвоката затримали та доправили до Центру протидії екстремізму у Сімферополі. Там склали протокол затримання та забрали на експертизу телефон та ноутбук. Еміля Курбадінова окупанти звинуватили у поширенні екстремістської символіки. Мова йде про пост у соцмережі Фейсбук 5-річної давнини. Донос на Курбадінова начебто написав колишній житель Криму Мухаммед Салем, котрий переїхав жити у столицю Сирії – Дамаск. Зараз відомого адвоката вже доправили до суду. Зараз всі матеріали були зібрані в відношенні його, були направлені в Київський районний суд, і слідом його повинні відвести туди. Виновним в інкримінуємому адміністративному правонарушенні він себе не визнає. Считаю, что данные посты были еще сделаны в 2013 году, и поэтому считает себя невиновным. Підтримати Еміля Курбадінова під будівлю суду прийшло кілька десятків людей. До судової зали їх не пустили. Люди почали писати на це скарги. У відповідь окупанти вимкнули світло. У приймальні Київського районного суду пояснили, що після 18-ї знаходитись у будівлі суду не можна. На суді у Еміля Курбадінова 13 захисників. Серед них адвокати Олексій Ладін, Лілія Гемеджі, юрист Ельвіна Семедляєва та громадський захисник Мустафа Сейдалієв. У одного з активістів, що прийшов підтримати відомого адвоката Еміля Курбадінова, Нурі Абдурашидова, силовики забрали техніку, на яку він знімав, та почали складати на нього протокол. Це вже не вперше окупаційні спецслужби затримують адвоката. В січні 2017-го його заарештували на 10 діб, нібито за пост ВКонтакті, який був зроблений ще до анексії. Так, от Еміля тепер затримують, що йому там пред'являють. Еміль Курбадінов – адвокат-правозахисник, який відкрито критикує порушення прав людини. З моменту окупації Криму Росією активно захищає кримських татар. А остання справа, за яку взявся адвокат – це захист українських військовополонених моряків. Затримання Еміля Курбадінова – це продовження цілеспрямованих репресій адвокатів Криму. В цьому переконаний голова Меджлісу Рефат Чубаров. Дійсно, щоб не дати, щоб вони були захисниками українських моряків. Справа в тому, що зараз Москва намагатиметься серед адвокатів, які будуть захищати українських моряків, мати своїх якихось агентів. І ми знаємо, що до рідних вже виходять. Припинити переслідування Курбадінова та інших українських громадян в окупованому Криму. На засіданні Ради ОБСЄ закликав Росію міністр закордонних справ України Павло Клімкін. У цей момент зараз російські окупанти затримали кримсько-татарського адвоката Еміля Курбадінова, який захищав політичних в'язнів і моряків, які є військовополоненими. І мій заклик до Росії – припинити переслідувати наших людей. За надуманими обвинуваченнями адвокату загрожує адміністративний арешт до 10 діб. Вікторія Блязова, Олена Стецюк, Нікіта Проскурін, Заман, АТР. Тиск на чесних адвокатів та попередження тим захисникам, які займаються політичними справами. Зокрема, сфабрикованими справами проти кримських татар і українських моряків. Так ситуацію з затриманням відомого кримського адвоката Еміля Курбадінова прокоментував його колега Микола Полозов. Конечно, я это связываю с тем, что Эмиль Курбадинов принял участие в защите военнопленных украинских моряков.
То есть это своего рода такие сигналы российской власти, что заниматься профессиональной деятельностью, честно защищать украинских политзаключенных, крымских татар, это опасно. Основная причина-то она не в том, в чем его сейчас обвиняют. Основная причина это в том, что российские власти не терпят, когда в оккупированном Крыму, когда в Российской Федерации адвокаты честно защищают политзаключенных, тем более украинских политзаключенных, крымских татар.